Джавадов, будь ласка, чин. Запрошується пара, вікова група, 2006-2007. Рік народження. Вагова категорія 40 кг. В червоному кутку Дідковський Артур, Житомир. В синьому Ковач Василь, Житомир. Фінальний двобій. Волков Павло, підійдіть, будь ласка, до слова головного судді. Кофе можно? Один, гоу!
Третій раз. У цьому бою перемогу отримав Ковач Василь, синій кут, Житомир. Руку подняли.